З ініціативи Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України в рамках проєкту «Розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування в Україні «Пульс» відбувся прес-тур у Брошню-Осацьку селищну об'єднану територіальну громаду на тему «Інфраструктурний розвиток як запорука успіху громади». Брошньо-Осацька селищна об'єднана територіальна громада працює тільки з початку цього року у нових бюджетних умовах, проте уже демонструє чималі досягнення. Її експерти вважають однією з найперспективніших об'єднаних громад Прикарпаття. У Брошньо-Осацькій об'єднаній територіальній громаді дбають не лише про розвиток адміністративного центру, а й про людей в усіх населених пунктах. Завдяки тому, що знаходяться великі підприємства, це дає можливість їм, скажімо, акумулювати ці кошти на цих теренах. Наразі, скажімо, працюють по тих основних напрямках, які вони десь визначили. Зміни у Брошньо-Осацькій ОТГ розпочали саме з медицини, адже громада стала першою серед ОТГ області, де було створено комунальне підприємство «Брошнів-Осацька міська лікарня». До послуг пацієнтів безкоштовні аналізи та УЗД. Майже півмільйона гривень з бюджету громади витрачають на розвиток медицини. Надія Турчин переконана, здоров'я – найбільша цінність громади. Брошньо-Осацька селищна рада фінансово допомагає, стимулює і багато вкладає коштів в розвиток лікарні, бо здоров'я наших жителів – це є пріоритетом нашої влади і нашого теперішнього життя. Нині в усіх населених пунктах громади йдуть капітальні ремонти у школах, де навчатимуться діти 6 перших класів за стандартами нової української школи. Брошньо-Осацька ОТГ – це все нове, сприймає як позитивне, тому в нас не буде проблеми ні з закупкою обладнання, ні з закупкою меблів, ні з іншими дидактичними матеріалами, які потрібно буде, бо це зовсім інша методика проведення уроку. У Брошньо-Осацькій громаді створюють музей депортації українців, аналогів якого немає в Україні. Відкрили дитячо-юнацьку спортивну школу. Також в Брошньо-Осаді заасфальтували вулицю за кошти інфраструктурної субвенції. Проведено ямкові ремонти в населених пунктах громади задля збереження асфальтового покриття. Звичайно, що ми не можемо все і одразу, і тому я поставив собі за мету нашою командою зробити спочатку глобальні питання, тобто такі, які стосуються всіх жителів об'єднаної територіальної громади. Брошньо-Осацька ОТГ стала переможцем у програмі «Соціальне таксі» Міністерства соцрозвитку. Невдовзі громада отримає спеціальний автомобіль для соціальних потреб. Представники соціально незахищених верств населення зможуть користуватися безкоштовною послугою перевезень. Автомобіль стане в нагоді для дітей центру реабілітації, який функціонує в одному із садків Брошньо-Осади. Утримувати машину і оплачувати зарплату водію будуть за кошти громади.